Не допустити скасування люстрації. Сотні людей зранку зібралися біля Конституційного суду. Там сьогодні розглядали відповідність Конституції закону про очищення влади. Нагадаю, він забороняє найвищим чиновникам, які були при владі за часів президентства Віктора Януковича, упродовж 10 років обіймати високі державні посади. Закон набув чинності ще в жовтні 2014-го. Тоді ж до Конституційного суду надійшло перше подання щодо його невідповідності основному закону. І от лише зараз судді взялися за його розгляд, а активісти вийшли на протест. У результаті ще й пересварилися через партійну символіку. Як все було? Вікторія Бойко. Активісти збираються під Конституційним судом від 8-ї ранку. Там мають розглянути подання нардепів від Опоблоку про визнання неконституційним закону про очищення влади. Біля будівлі суду разом представники різних політичних сил готують партійні прапори та плакати. Кажуть, прийшли не допустити реваншу. Це той закон, через який ми змогли забезпечити вигнання людей Януковича з органів української влади. В цьому приміщенні вони збираються скасовувати цей закон, вважаючи його неконституційним. І це означає для нас повернення тих людей, яких ми вигнали під час Революції Гідності. Це означає для нас те, що ми, по суті, отримаємо реванш після 5 років дуже важкої боротьби за українську незалежність. Це, по суті, перевірка. Це перевірка українського суспільства. Це перевірка для кожного з нас. Чи ми будемо це терпіти, чи ми будемо діяти, ми будемо боротися і реагувати, боротися в судах, боротися на вулицях, боротися в парламенті, боротися на виборах для того, щоб Україна була українською, для того, щоб регіонали, для того, щоб п'ята колона, для того, щоб відверта агентура Москви не стала зараз знову на свої керівні позиції. Єдність тривала недовго. Непомітно через гомін натовпу проривається інший гучномовець. Ганьба! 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 Це представники «Голосу», «Самопомочі» та «Автомайдану». Вони прийшли без політичної символіки та вимагають цього від інших, щоб не перетворювати акцію протесту в передвиборчу агітацію. Ми захищали люстрацію всі роки, поки вона реалізовувалася в Україні. Фактично в Конституційному суді вже в той же рік, коли вона була прийнята, в 2014 році, було готове рішення про її скасування. Єдина причина, через яку це не було зроблено, це те, що ми були кожного разу тут. І це була не партійна агітація. Європейська солідарність. Давайте сховаємо ці прапори і покажемо, що ми можемо вимагати не тільки під вибори. Ми громадянське суспільство, чи в нас мітинг політичний. До суперечки доєднуються свободівці. Я ношу символіку, я нею пишаюся, за нею був на Сході. Мені не соромно за неї. У мене побратими загинули з цією символікою. Я проти партійної символіки на таких мітингах, тому що вона розділяє. Це принципова позиція. Ми приходили на Майдан без символіки, і сьогодні ми прийшли захищати Майдан теж без символіки. Я вважаю правильним сьогодні об'єднатися без прапорів і всім разом сказати Конституційному суду «ні реваншу». Та найбільше дісталось за партійну символіку молодіжному крилу Європейської солідарності. Їм порвали плакати, зірвали прапори. Нас забрали колонку, наші прапори порвали, будочки, прапори, дивіться, дивіться, дивіться. Мені боляче, знову починали. Тихо, тихо! Пристрасті вгамовуються після 12-ї. Очікувати на рішення суду залишились найбільш активні. Готові чекати до останнього. Суд розгляне закон про очищення влади у закритому режимі. В базі скасування цього закону залишиться лише один вид люстрації, який був популярний в 2014 році – це сміттєва люстрація, тому що інакших юридичних методів фактично не буде. Але ми будемо вимагати від вже нової Верховної Ради в базі скасування цього прийняття нового закону. Поки активісти мітингували, в кулуарах суду з'явилась інформація. Ніякого рішення не буде. Питання сьогодні не розглядалось. За нього судді візьмуться на найближчому засіданні. Орієнтовно 9 липня. Вікторія Бойко, Василь Синіцин, Заман, АТР.